старые свое уже прошли, уже они устарели. Эти лодки нам помогут для улучшения работы. Новые мотора, лодки мощные. И эти двигателя и экономнее, чем были старые. И по скорости. Качество роботи улучшиться. Сьогодні три комплекти з новеньких катерів та лафетів отримали працівники обласного рибоохоронного патруля. Такий собі подарунок за заслуги від Держрибагентства. Сумарна вартість – 3 мільйони гривень. Допоможуть рибному патрулю області в охороні рибних запасів. Вони були придбані за бюджетні кошти, придбані були з автомобілями, які передвигаються, щоб можна було компактно і мобільно передвигатися по області. Наразі у розпорядженні служби рибоохорони Дніпропетровщини знаходиться 28 катерів, включаючи три нові. Посадовці запевняють, це не зовсім подарунки, а скоріше заохочення. Дніпропетровський обласний рибоохоронний патруль був визнаний найкращим в Україні за результатами. Відповідно, ці результати було побачено в Києві, відповідні оцінки дані, і на сьогоднішній день матеріально-технічна база рибоохоронного патруля покращується за рахунок і нових лодок, і нового обладнання, і так далі. І патрульні, і посадовці впевнені, нові потужні катери допоможуть краще боротися із браконьєрством в області. Це особливо важливо, враховуючи постійне зариблення річок. Зариблення буде відбуватися до 2025 року в рамках обласної комплексної програми покращення екологічної безпеки та запобігання змінам клімату. Щороку у Дніпро випускається близько 1 200 000 одиниць мальків. Поможете краще виявляти браконьєрів на водойомах Дніпропетровської області. Протягом року в рибоохоронному патрулі очікують ще на кілька новеньких катерів. Антон Мачола, Євген Хрісний. Новини 11 каналу.